Скільки всюди того цвіту, а квіти ж гарні всі які. Земля вся кольорами вкрита, і пахощі довкіл п'янки. Бузок цвіте, це справжнє диво. Пташки несуть пісні свої, натхненно, радісно, грайливо. У зелень вбралися гаї, а в небі синява безмежна. В нім біла хмарка проплива, краса чарівна і бентежна. І де знайти такі слова, щоб передати справжню казку, що у природі в нас щодень? Цю радість, щастя, диво, ласку і тисячі дзвінких пісень.